Новий конфлікт Дональда Трампа з пресою. Білий дім позбавив акредитації журналіста CNN. На прес-конференції після завершення проміжних виборів до Конгресу американського президента роздратували кілька гострих запитань від Джима Акости. Після суперечки про міграційну політику та ймовірне втручання Росії у вибори 2016 року, Трамп попросив журналіста віддати мікрофон. Той відмовився. За це глава Білого Дому публічно назвав його грубіяном. Годі, віддайте мікрофон. Чи не покоїть вас звинувачення, пов'язані з цим розслідуванням? CNN має бути соромно за те, що ви на них працюєте. Ви грубіян і жахлива людина. Ви не повинні бути частиною компанії CNN.